Аграрії Тернопільської області завершили збір ранніх зернових. В цілому з площі 307 тисяч гектарів зібрали 1 мільйон 427 тисяч тонн зерна. Середня врожайність становить 45,6 центнерів з гектара, що на 0,5 перевищує минулорічний показник. А в області почалися комплексні перевірки щодо ефективного використання земельного ресурсу. На виконання доручення прем'єр-міністра України та розпорядження голови облдержадміністрації створено робочу групу з цього питання. Нарада за участю представників влади області та району відбулася у Тернопільській райдержадміністрації. Лейтмотив зібрання – той, хто живе і працює на території Тернопільщини, має платити податок за землю. Нема такого, щоб хтось працював в Тернопільській області і не платив податок. Особливо, коли ми говоримо про кошти, котрі будуть формувати за підсумками реалізації закону, чи за підсумками формування перспективного плану формування громад, за рахунок коштів яких буде формуватися бюджет наступних громад. Кошти ці фактично будуть в повному складі залишатися за громадами. Голова облдержадміністрації Степан Барна запевнив, що незважаючи на те, що наша область – одна з двох регіонів, де ще не проголосована територіальна реформа, зміни таки у нас будуть. Для мене надзвичайно важливо, щоб ті громади, котрі отримують цей статус, отримують додаткові ресурси, отримують додаткові можливості, мали можливість розвивати власну економіку. Наше завдання – створити умови громадам, не щоб вони чекали подачок з області, з центру у вигляді субвенції. Наше завдання – щоб вони навчилися заробляти. На території Тернопільського району є 1900 гектарів земель запасу і 152 гектари земель резервного фонду. Зробимо простий розрахунок. Якщо ці землі би використовувалися при нормативній грошовій оцінці гектара 30 тисяч і при відсотковій ставці 5% з одного гектара сільська рада отримує в рік 1500 гривень. Якщо це 100 гектарів, це вже 150 тисяч. Я думаю, кожен для себе цей розрахунок може зробити по кожній сільській раді окремо. Своїм розпорядженням голова облдержадміністрації рекомендував місцевим радам утворити робочі групи з моніторингу ефективності використання земель сільськогосподарського призначення. Є тут голова села Білої? Є. От скажіть, от людина присутня, вона знає, як крутили землями за тернопільським ставом, 25 гектарами. Правда знаєте? Хоптіна. Ви знаєте, що Барна Степан Степанович скасував розпорядження Хоптіна? І назад громаді повернеться 25 гектарів. Кількість землевласників та землекористувачів у Тернопільському районі складає 45 тисяч. 15 тисяч мають пільги, решта до 1 вересня повинні сплатити податок. Ми провели таку інвентаризацію по всій області. Ми побачили, що 22 тисячі гектарів землі є недодекларований сагетоваровиробниками. По Тернопільському районі це 2600 гектарів, які не залучені до фіксованого сагетоподатку. Ми такі доручення надали на сьогоднішній день Тернопільської об'єднаної державної податкової інспекції. Проводяться зустрічі і спілкування з такими сагетоваровиробниками, щоб вони додекларували. До правоохоронних органів області надійшла 121 заява та повідомлення про кримінальні правопорушення у сфері земельних відносин. Щодо 40 порушено кримінальні провадження, 5 скеровано до суду, сума збитків – 8 мільйонів гривень. На контролі голови ОДА – виділення земельних ділянок учасникам АТО. До появи цієї пільги по виділенню земель учасникам АТО 100% співробітники управління СБУ написали репорта про відрядження у зону АТО. Тобто ніхто не їхав заради тих земельних ділянок і заради цієї землі. Їхали захищати батьківщину. Але після повернення першій групі міська влада виділила земельну ділянку. Як не прикро, хочу показати, в якому місці. Це є авторитет влади, це є мобілізація і всі похідні, які йдуть від цього питання. Будь ласка, це якийсь могильник в районі асфальтного заводу, сміттєзвалище і так далі. Я хочу звернутися до всіх тих, хто виділяє такі земельні ділянки. Я розумію, що прекрасно нікого з них ми не побачимо на передовій, нікого не побачимо з їхніми хворобами. Вони всі будуть лікуватись тут.
дбайте. Хоча б дбайте про тих людей, які воюють і захищають батьківщину. У Тернопільському районі комісія щодо ефективного використання земельних ресурсів працюватиме до 13 вересня.